квітні в Мукачеві відкриють сучасний центр надання адміністративних послуг. За словами Михайла Желізника, будівельні роботи завершено і вже сьогодні приміщення починають облаштовувати технікою та меблями. Об'єкт знаходиться в стадії завершення, тобто 99% завершення. Зараз іде прибирання всіх приміщень, всіх етажів, поверхів. Сьогоднішнього дня починають завоз з третього поверха, тобто мебель для соцстраху, і потім другий, перший поверх. Після чого буде закінчене вологе прибирання, розстановка мебелі, підключення, запуск системи і налаштування системи працювання. На будівництво ЦНАПу з бюджету Мукачева виділили 37 мільйонів гривень. У сучасному центрі можна буде отримати весь спектр адміністративних послуг. Функціонуватиме єдиний абонентський відділ для фізичних осіб. Сюди переїдуть такі структури, як МРЕО, БТІ, Міграційна служба, Управління соціального захисту та відділ державної реєстрації актів цивільного стану. В одному з приміщень облаштують зал для урочистих подій. Тут знаходиться десь близько 40-45 приміщень. Третій поверх — це поверх для соціальних працівників, тобто для соцзахисту нашого. Другий поверх — це буде ЗАГС, МРЕО і всі інші комунальні служби, тобто це буде бек-офіс. Перший поверх — це є поверх самого центру надання адміністративних послуг, де будуть працювати 24 працівника, тобто всі служби, які будуть приймати від абонентів замовлення, оформляти документи, прийом документів, видача документів, тобто всі структури, які знаходяться в місті Мукачево. Загальна площа триповерхової будівлі – понад 2000 квадратних метрів. Вона доступна й для людей з інвалідністю. Встановлені пандуси та ліфт. Для зручності відвідувачів облаштували автостоянку на 112 паркомість. Двір ЦНАПу облаштований, облагорожений, територія готова. Парковочних місць тут буде приблизно 112. Буде заїзний шлагбаум, камери відеонагляду, буде стояти паркомат.